Мало було куточків архіпелагу, які б він не відвідав, перш ніж туди було занесено світло, в тім числі електричне, в ім'я вищих зисків. Назавтра, після нашої розмови про Джима, він згадав Патюзан, коли я процитував слова бідолашного капітана Брайерлі: «Нехай він зариється на 20 футів у землю і там лишається». Штейн зиркнув на мене пильно і зацікавлено, немов на рідкісну комаху. «Це річ цілком можлива», – зронив він, сьорбуючи каву. «Десь поховати його», – пояснив я. «Звісно, кому приємно таке робити? А проте для Джима з його вдачею це було б найліпше». «А тож він молодий», – замислено сказав Штейн. «Наймолодший з усіх на світі», – підтвердив я. «Чудово! Існує Патюзан», – провадив він так самозамислено. «А та жінка вже померла», – додав він загадково. «Я, звісно, не знав історії тієї жінки, хіба міг здогадуватися, що колись Патюзан уже було використано як могилу для якогось гріха, злочину або нещастя. Не випадає тут підозрювати Штейна. Єдиною жінкою, що будь-коли існувала для нього, була малайська дівчина, яку він називав «моя дружина-принцеса», або рідше в хвилину щирості «мати моєї Емми». З його натяків я зрозумів, що та жінка була освічена і дуже вродлива, напівголанка, напівмалайка, з трагічною, а може тільки сумною історією. Найболіснішою подією в її житті був шлюб з малакським португальцем, клерком комерційної фірми в голландських колоніях. Цей португалець був неприємний тип, ба навіть викликав відразу, хоч я так і не дібрав, чим саме. Виключно заради дружини Штейн призначив його управителем факторії «Штейн і К» в Патюзані, але з комерційного погляду призначення виявилося невдалим для фірми. І тепер, коли та жінка померла, Штейн був не від того, щоб підшукати для факторії іншого агента. Португалець, що про нього йдеться, на ім'я Корнеліус, вважав себе за людину видатну, але недооцінену. Він був певен, що зі своїми здібностями заслуговує на краще становище. Джим мав заступити португальця. «Проте навряд, що португалець забрався звідти», – зауважив Штейн. «Зрештою, про мене. Я поселив його там лише заради тієї жінки. Але, здається, лишилася ще й дочка, і якщо португалець захоче зостатись, я дозволю йому мешкати в старому будинку». Патюзан – віддалений район автономної тубільної держави. Головне його поселення має таку саму назву. Миль за 40 від моря з річки видно перші будинки Патюзана, і водночас можна помітити над лісами високі шпилі двох стрімчастих пагорбів, розділених глибокою розпадиною, схожою на тріщину від могутнього удару. Долина між тими пагорбами, власне, лише вузький крутояр. З боку поселення обидва пагорби видаються неправильним репнутим конусом з ледь розхиленими половинками. На третій день після повня я дивився на місяць з відкритого подвір'я перед Джимовим будинком. Коли я відвідав його, Джим уже мешкав у гарній оселі тубільного стилю. І місяць сходив властиво з тих пагорбів. Проти його розсіяного світла обидва масивні безкиди спершу малювалися чорно, відтак на споді розколений з'явився майже зовсім круглий, червоний, як жар, диск, і став підбиватися вгору між стінами провалля, аж поки не здійнявся над шпилями. «Дивовижно», – зронив Джим, що стояв поряд зі мною. «Варто подивитися, чи не так?» Це питання було сповнене гордості, немовби він сам брав участь у влаштуванні цього неповторного видовища. Я мимоволі всміхнувся. Джим мав вплив на стільки справ у Патюзані, а ці справи, здавалось, так само неприступні були його контролю, як рух місяця та зірок. Чуда сія та й годі.
Але така вже особливість ролі, яку ми разом зі Штейном мимоволі накинули Джимові, аби тільки прибрати його з дороги, зрозуміло, його власної. То була наша основна мета. Хоча, признаюся, на мене, либонь, вплинуло ще й інше. Я збирався на якийсь час вернутися на батьківщину і радше підсвідомо прагнув прилаштувати кудись Джима до свого від'їзду. Я їхав до рідного краю, а він, власне, звідти прийшов до мене зі своїм гірким жалем та глухим ремством, немов людина, що задихається в імлі під важким тягарем. Не скажу, щоб я коли-небудь бачив його виразно, навіть і тепер після нас тисячі мандрує по білому світу, знаменитих і беззвісних. Ми здобуваємо за морями нашу славу, гроші або лише скоринку хліба. Але, по-моєму, кожен з нас, вертаючись додому, мусить звітувати. Ми повертаємось, щоб глянути в очі нашим зверхникам, родичам, друзям, тим, кому ми скоряємось і кого любимо. Навіть люди, у яких немає нікого, люди зовсім вільні, самітні, позбавлені будь-яких уз та обов'язків, ті, на кого вдома не чекає ані рідне обличчя, ані знайомий голос, навіть вони скрізь відчують дух вітчизни – під небом, у повітрі, в долинах і на пагорбах, у полях, річках та деревах свого мовчазного друга, суддю і натхненника». Що не кажіть, а щоб зазнати радості в рідному краю, вдихнути його супокій і глянути в очі його правді, треба повернутися з чистим сумлінням. Все це може видатися вам простою сентиментальністю, але їй право, дуже мало хто з нас має охоту чи хист свідомо зазирнути вглиб знайомих нам почуттів. Заполоняють нас жінки, яких ми кохаємо, чоловіки, яких шануємо, ніжність, дружба, різні щасливі оказії, розваги. Та лишається незаперечним. До нагороди своєї треба діткнутися чистими руками, щоб вона не вернулася в мертве листя й терни. Гадаю, що самітники, позбавлені домашнього вогнища, і прихильники близької істоти, ті, хто вертає не в домівку, а на рідну землю з її безтілесним, вічним, незмінним духом, саме вони найкраще розуміють її суворість, її збавенну силу, її милосердне предковічне право на нашу відданість і покору. Так, мало хто з нас це розуміє, але всі це почувають, я кажу, всі без винятку, бо той, хто не почуває, просто не рахується. У кожної билинки є своє місце на землі, звідки вона черпає життя й силу. Так і людина корінням зростається з рідним краєм, звідки черпає свою віру вкупі з життям. Не знаю, наскільки розумів це Джим, але знаю, що він почував безладно. Але гостро вимоги тієї правди чи то ілюзії, називайте як хочете. Різниця між тим і тим така маленька і така неістотна. Власне кажучи, Джима робили значним саме ці його почуття. Він заявив, що вже ніколи не повернеться додому. Ніколи. Якби він був схильний картинно виявляти свої почування, то ми побачили б, як він здригається на таку думку, і здригнулися б самі. Але Джим був стриманий, хоча по-своєму не позбавлений емоційності. На саму згадку про повернення додому він увесь ціпенів, хнюпив голову і болісно кривив губи. Його чисті блакитні очі яріли тьмяним блиском під насупленими бровами, ніби перед обличчям чогось обурливого, нестерпного. Так під цим міцним черепом, вкритим копицею густих кучерів, буяла багатюща уява. Щодо мене, то уяви мені бракує, і я не стверджую,
що сподівався узріти дух Англії, що здіймається над білими скелями Дувра, і питає мене, що ти зробив для свого меншого брата, перш ніж вертатись додому живим і здоровим? Це було б надто ризиковано. Я добре знав, Джиммі з тих, про кого ніхто не потурбується. Бувало, кращі за нього люди виходили з гри, щезали, пропадали без сліду. А ніхто й не поспитав про них, бодай, з цікавості чи співчуття. Дух країни, мов той керівник великих підприємств, байдужий до окремої людини. Горе тим, хто відстає. Ми існуємо лише доти, доки тримаємося купи. А Джим, можна сказати, відбився від гурту, збився з кроку. Але він усвідомлював це так глибоко, аж боляче було на нього дивитися. Я випадково трапився на Джимовому шляху, і сталося так, що Джимова доля мене схвилювала, та й квит. Мене непокоїло, як Джим з усього цього виплутається. Було б дуже прикро, якби він, скажімо, вкинувся в пияцтво. Земля така мала, і я не хотів, щоб коли-небудь мене перестрів забрьоханий волоцюга з каламутними очима і запухлим видом у парусинових черевиках без підметок та шматтям замість рукавів, і на правах давнього знайомого попросив $5. Ви ж бо знаєте жахливу зухвалість цих страховиськ, які виринають зі свого добропорядного минулого. Їхній різкий голос, нахабний, уникливий погляд. Така зустріч – тяжке випробування для того, хто вірить у приписи солідарності в цьому житті. Сказати по правді, то була єдина небезпека, якої я остерігався і для Джима, і для себе, але ж уява в мене небагата. Могло скоїтись і щось гірше, чого я не вмів передбачити. Джим не давав мені забути, яка в нього буйна уява, а такі люди заганяються далі від інших, хоч би в якому напрямку йшли, ніби були припнуті на довшій линві, на непевній якірній стоянці життя. Буває і так. А буває, що вони спиваються. Можливо, мої острахи применшували Джима. Або я знаю? Штейн і той міг сказати про нього тільки те, що він романтик. А я знаю, що він один з нас, та й годі. Мені вже небагато залишилося розказувати про Джима. Він існував для мене, а отже лише через мене існує для вас. Я взяв його за руку, привів до вас і урочисто виставив на показ. Чи слушні були мої банальні острахи? Не квапитимуся з присудом, навіть тепер. Може ви розберетеся краще, як то кажуть, з боку видніше? Джим не збився з пуття, аж ніяк. Навпаки, він любісінько давав собі раду, йшов уперед рівно, як стріла, і був у чудовій формі. Це свідчить про його витривалість і здатність миттю зібратися в кулак. Я мав би радіти, бо сам доклав рук до цієї перемоги. Та ба, не відчуваю сподіваної втіхи. І я питаю себе, чи справді він виблудився з тієї імли, в якій невиразно бовваніла його постать. Не вельми видатна, зате цікава постать відсталого солдата, що невтішно тужить за своїм скромним місцем у лавах. Зрештою, останнього слова ще не сказано, і, певне, його не буде мовлено ніколи. Можливо, наше життя закоротке, щоб висловитися сповна. Хоча, звісно, це єдина мета, що сяє нам крізь наш безпорадний белькіт. Я більше не очікую цих останніх слів, грім яких, аби їх тільки мовлено, струснув би небом і землею. Я міг би бути красномовним, лишень боюся, що ви, хлопці, захарчували свою уяву, прагнучи наситити тіло. Не хочу вас образити. Не плекати ілюзій – це річ гідна поваги, безпечна, пожиточна і нудна. А проте й ви свого часу жили бурхливо, бачили чарівне світло, що спалахує в сіряві буднів.
таке саме дивовижне, як гарячі іскри, викресані з холодного каменю, і таке саме недовговічне, на жаль. Розділ 22. Здобуття кохання, честі, людської довіри і звідси дедалі більша гордість і сила – добрий матеріал для героїчної оповіді. Однак наші душі вражає зовнішній бік кожного успіху, а в успіхові Джимовому такого боку зовсім не було. 30 миль лісу ховали його тріумф від поглядів байдужого світу, а гомін білопінного морського прибою заглушав голос слави. В старовинних подорожніх нотатках назва «Патюзан» трапляється частенько. У 17 столітті торговці вирушали туди поперець, бо за часів Іакова I пристрасть до перцю, неначе полум'я кохання, палала в грудях голландських та англійських шукачів пригод. Куди тільки не мандрували вони поперець, за мірку перцю вони ладні були, не змигнувши оком, перерізати горлянки один одному, занапастити власну душу, якою досі так дорожили. Дивна затятість цього бажання змушувала їх зневажати смерть у тисячі личин, невідомих морів, бридких, таємничих хвороб, ран, полону, голоду, пошести, розпуки. І далебі вони ставали великими, ставали героїчними, ба навіть зворушливими у своїй жадобі торгу, пильнованого невблаганною смертю, що збирає данину з молодих і старих. Важко повірити, що сама лише пожадливість породжувала в людях таку запеклу цілеспрямованість, таке сліпе завзяття в зусиллях і самопосвяті. Справді, бо ті, хто важив головою, діставали мізерну винагороду. Вони полишали свої кістки на далеких берегах, щоб багатство пливло до живих на батьківщину. Ми, їхні менш випробувані спадкоємці, вважаємо цих людей за велетів. Для нас вони не крамарі, а посланці долі. Вони кидались у безвість, гнані внутрішнім голосом, що збурює всю істоту, поривом, від якого стугонить кров, мрією про майбутність. Вони були незвичайні і, слід визнати, готові на все, що тільки було незвичайного. У Патюзані вони знайшли силу селенну перцю і були вражені султановими славою та мудрощами. Одначе минуло століття, і торгівля з цією країною, бачиться, стала потроху завмирати. Чи не вийшов увесь перець? Тепер доля цього краю нікого не обходить. Розкіш зникла з двору володаря. Часом султан, молодий недоумок з двома палюхами на лівиці і нужденними, непевними прибутками, які витискували з убогої людності і які розкрадали його численні родичі. Про все це я дізнався від Штейна. Він називав мені імена тих родичів і коротко знайомив із життям та вдачею кожного. Штейн був начинений відомостями про тубільні держави, що той офіційний звіт, хіба його повідомлення видавалися багато цікавішими. Та це й природно. Штейн торгував з багатьма округами, а в деяких, приміром, у Патюзані, тільки його фірма мала факторію зі спеціального дозволу голландських властей. Вранці, за сніданням, він розповів мені про все по щирості. Людське життя та власність у Патюзані перебували під повсякчасною загрозою. У краю панував розбрат. Опозицію очолював Раджа Аланг, найпідступніший з султанових дядьків, володар річки. Він чинив здирства та крадіжки і так утискував тубільців, ніби заповзявся їх винищити. Цілковито беззахисні, вони навіть не мали змоги емігрувати, бо, як зауважив Штейн, куди б вони подалися і як би вибралися з Патюзана? Певна річ, у них і бажання такого не виникало. Світ, оточений стрімкими непрохідними горами, був у руках високородного, а цього раджу вони знали. Він походив з їхнього
Під час аудієнції він вилазив на щось, наче вузький поміст насеред зали, подібний до старого хліва. Крізь щілини в трухлявій бамбуковій підлозі видніли на 20-15 футів нижче купи сміття й покидьків, що лежали під будинком. В таким-то барлозі прийняв нас Раджа, коли я з Джимом завітав до нього з візитом чемності. У кімнаті було душі 40, і чи не втричі більше юрмилося внизу, на подвір'ї. За нашими спинами без угаву сновигали люди, заходили і виходили, штовхалися, перешіптувались. Кілька юнаків у барвистих шовках торопіли на нас здалеку, решта, невільники і покірливі придворні, були напівголі, в драних саронгах, вроблені в попіл та багно. Ніколи я не бачив Джима таким поважним, спокійним і непроникним. Серед усіх тих темнолицих його міцна постать у білому, ясна, лискуча грива, здавалося, всотали все сонячне сяйво, що пробивалося крізь шпари і зачинені віконниці цієї тьмяної зали з рогожами замість стін та зачертяним дахом. Джим видавався істотою навіть не відмінною, а просто з іншої глини. Коли б тубільці не бачили, як він приплив у каное, то певно подумали б, що він зійшов до них з неба. Однак Джим прибув у вутлому човні, сидячи зі стиснутими колінами на бляшаній скринці, що я йому позичив. Він майже не рухався, щоб не перекинути човна. На колінах у нього лежав револьвер морського зразка. Цей револьвер я подарував йому на прощання. Джим вирішив його не заряджати. Чи то за велінням долі, чи своїм звичаєм забрав собі щось у голову, а чи просто з природної розважливості. Отак він собі й плив проти води до Потюзана. Що могло бути прозаїчнішого і небезпечнішого за цю подорож, таку відчайдушну і самотню? Через якийсь дивний фаталізм усі Джимові вчинки скидались на втечу, на дезертирство під впливом нерозсудливого пориву, на стрибок у безвість. Що мене найдужче у всім тім вражає, це, власне, випадковість. Ні Штейн, ні я чітко не уявляли собі, що там, по той бік, коли, кажучи образно, підхопили Джима і без особливих церемоній перекинули через мур. Ту мить мені тільки хотілося, щоб він зник. А Штейн, що характерно діяв, за спонукою серця. Він вирішив сплатити, не інакше натурою, давній борг, про який досі не забував. Справді, все своє життя він почував особливу прихильність до людей з Британських островів. І це зрозуміло. Його покійний добродійник був шотландець, навіть ім'я мав відповідне – Олександр Макніл. Джим, щоправда, народився значно південніше від річки Твід. Проте на відстані 6-7 тисяч миль Великобританія видається одним цілим навіть для власних дітей – і такі деталі втрачають значення. Штейна можна зрозуміти. Його заміри, про які він мені натякав, були такі широкі, аж я цілком серйозно попросив його наразі тримати все в таємниці. Я відчував, на Джима не повинні впливати якісь міркування особистої вигоди. Це був би надто великий ризик. Ми зіткнулися з особливим випадком. Джим потребував притулку. Той притулок, окуплений небезпекою, треба було йому надати, і нічого більше. Щодо решти, то я був з ним цілком відвертий, і навіть, як мені тоді здавалось, перебільшив небезпеку. Хоча насправді я її недооцінив. Перший же день Джимового побуту в Патюзані міг би стати для нього й останнім, і став би, якби Джим не був такий очайдух, чи, може, такий безжальний до себе, і набив револьвер.
Нехай його поб'є лиха година, якщо він розуміє, чим завдячує. Подумати тільки, Крамар Штейн, який, але це, звісно, тільки завдяки мені, я урвав його. Джим плутався в словах, а його вдячність завдавала мені незбагненного болю. Я сказав йому, що колись він комусь і завдячує цю щасливу нагоду, то це старому шотландцеві, про якого Джим ніколи не чув. Мовляв, шотландець помер багато років тому і майже не залишив по собі спогадів. Пам'ятали тільки його громовий голос та грубувату чесність. Крім нього, дякувати нікому. Штейн ніби повертав Джимові ту допомогу, яку сам дістав замолоду, а я лише назвав його ім'я. Тут Джим зашарівся і, вгаючи в руках клаптик паперу, сором'язливо зауважив, що я завжди довіряв йому. Я кивнув головою і, помовчавши, порадив йому брати з мене приклад і довіряти самому собі. «Гадаєте, я собі не довіряю?» – спитав він збентежено. «Відтак промурмотів, що найперше треба мати змогу себе виявити». Незабаром обличчя його проясніло, і він голосно заявив, що я, мовляв, ніколи не пошкодую про те довір'я, яке, яким. «Зрозумійте, – урвав я, – ви не спроможні примусити мене за чимось шкодувати. Будь-які жалі з мого боку відпадають. А як до чогось такого дійде, це мій клопіт і нічий більше. А ще я попросив його зрозуміти, що ця згода, цей експеримент, то клопіт лише його, і вся відповідальність лягає тільки на нього. Але ж це саме те, що мені забелькотів він. Я попросив його не клеїти дурня, і Джимова міна була здивованіша, ніж будь-коли. Потім я додав, що він робить усе, аби остаточно унеможливити собі життя. Джим зніяковів і запитав, «Ви справді такої думки?» І відразу ж довірливо додав, «Але ж я не здавався, правда?» Чи ж можна було сердитися на нього? Я мимоволі всміхнувся і зауважив, що в давнину люди, які чинили так, як він, кінець кінцем прирікали себе на пустельництво в пущі. «Дідько з ними, з тими пустельниками!» – вигукнув Джим ще рівним запалом. Та проти пущі він, звісно, не заперечував. «Приємно це чути», – відповів я і нагадав юнакові, що саме в пустелю йому і вирушати. «Життя там б'є джерелом», – запевнив я. «А то ж», – жваво притакнув він. Я нагадав йому, що він вже збирався піти і зачинити за собою двері. «Невже?» – перепинив Джим і дивно спохмурнів, ніби його з голови до п'ят огорнула тінь від перелітної хмари. «Яке все-таки виразисте його обличчя?» «Невже?» – гірко повторив він. «Але ж ви не можете сказати, що я кричав на гвалт? Хай йому чорт! Я зміг би жити так і далі, але ви показуєте мені вихід. Власне, а отже, в дорогу!» – кинув я. Я міг урочисто пообіцяти йому, що двері зачиняються за ним наглухо. Про його долю ніхто не знатиме, бо Патюзан хоча й занепадає, а про те, як вважають, ще не дозрів до втручання ззовні. Тільки-но Джим туди потрапить, він перестане існувати для решти світу. Він муситиме покладатися тільки на себе і зразу твердо стати на ноги. «Для решти світу саме так», прошепотів він до себе. Його очі, втуплені в мене, блищали. «Якщо він зрозумів усе правильно, – сказав я наостанок, – то нехай мерщій ловить перший ліпший повіз і мчить до Штейна по останні настанови. Джим вилетів з кімнати, перш ніж я встиг доказати». Розділ 23. Він повернувся аж уранці наступного дня. Його лишили на обід і запропонували переночувати. Він заявив, що містер Штейн – найкраща людина в світі. Джим мав у кишені листа до Корнеліуса, того хлопця, якого звільняють, пояснив він, на мить спохмурнівши, і сяючи показав мені срібного персня. Такі персні поширені у тих краях, тонкого, стертого від часу, з невиразними слідами різьби.
Цей перстень мав правити за рекомендаційний лист до одного з пацюзанських верховод Дораміна, приятеля містера Штейна. Містер Штейн називав його бойовим товаришем. Гарно звучить «бойовий товариш», га? А як чудово містер Штейн розмовляє по-англійському. Сказав, що вивчив мову на Целебесі. Так, саме там. Кумедно, чи не так? Він говорить з якимось ледь помітним чудним акцентом, ніби гугнявить, чи я зауважив. Власне, той Дорамін дав персня містерові Штейнові. Вони обмінялися дарунками, коли прощалися. То була ніби обітниця вічної дружби. Джимові це припало до душі, а мені? Вони обидва мусили разом рятуватися втечею, коли того Мохамеда, чи як там його звали, було вбито. Ви, звичайно, знаєте цю історію. Ганебна зрада, чи не так? Джим лопотів без угаву, забувши про їжу. Він застав мене за сніданням, з ножем та виделкою в руці. Щоки його розрум'янились, очі потемнішали, як завжди, коли він відчував піднесення. Перстень – це щось наче вірча грамота. Про таке, хіба що в книжці прочитаєш, задоволено додав він. І Дорамін зробить для Джима все, що тільки зможе. Колись містер Штейн врятував Дорамінові життя. При слушній нагоді чисто випадково, за словами містера Штейна, але в нього, Джима, про це своя думка. Містер Штейн якраз із тих людей, що тільки й ждуть таких випадків. Ну та дарма. Випадково чи ні, а Джимові це добряче прислужиться. Він щиро сподівається, що симпатичний дідуган ще не віддав Богові душу. Містер Штейн нічого про нього не знає. Звісток відти не було вже понад рік. Вони там усе жеруться між собою, а річка неприступна. Це з біса незручно, але нічого страшного. Хто-хто, а він, Джим, зуміє прослизнути туди через якусь шпару. Він прикро вразив, навіть трохи налякав мене своїм запалом. Джим молов язиком, немов хлопчисько напередодні вакації, що обіцяють йому захопливі пригоди. А подібний настрій у дорослої людини із-за таких обставин видавався дивним, свідчив про нервовість і чаїв у собі небезпеку. Я збирався вже закликати його до поважності, коли це він відклав ножа та виделку і заходився щось шукати біля своєї тарілки. Перстень, де ж у біса? Ага, ось він. Джим затис перстень у чималому кулаці і став по черзі тицяти його у всі кишені. Аби тільки, боронь Боже, не загубити. А може повісити перстень на шию? І він негайно взявся до діла. Витяг із кишені якусь шворку, схожу на шнурок до черевика. О так, тепер не загубиться. Ото була б халепа, якби. Він, немов би вперше, завважив мене і трохи вгамувався. «Либонь, я не усвідомлюю», – сказав він з наївною врочистістю, – «що важить для нього цей дарунок. Адже перстень – запорука дружби. А це так чудово – мати друга. Він дещо знає про дружбу». Джим сперся на руку і хвилину сидів мовчки, замислено граючись хлібними кришками на скатертині. «Грюкнути дверима?» «Добре сказано», – вигукнув він і, зірвавшись на рівні ноги, заходив по кімнаті. Розпростані плечі, манера тримати голову, рвучкі кроки нагадали мені той вечір, коли він так само метався, виливав душу, пояснював, але найголовніше – жив. Так, він жив перед моїми очима у тіні своєї ганьби, несвідомо черпаючи втіху з самого джерела гризоти. І тепер його настрій був до стоту, як тоді й водночас інакший. Так, непевний товариш сьогодні показує вам пряму стежку, а завтра заведе в лухі нетрі, хоча очі в нього ті самі, і хода також. Джим ступав певно, потемнілим поглядом блукаючи по кімнаті.
Одну руку він тримав глибоко в кишені, другою рубнув над головою. «Грюкнути дверима», – заволав він. «Я цього чекав. Я ще доведу. Я ладен на все. Тільки про це і мрію. Господи, вибратися звідси. Нарешті пощастило. Дайте мені тільки час». Він рішуче тріпнув головою, а я вперше і востаннє за час нашого знайомства несподівано роздратувався. «Навіщо ця порожня балаканина?» Він гасав по кімнаті, недоладно вимахуючи рукою, і раз по раз торкався персня на грудях під сорочкою. «Чого радіти, коли тебе призначено торговельним агентом у край, де взагалі немає ніякої торгівлі? По що кидати виклик усьому світові?» Я сказав Джимові, що, мовляв, не з таким настроєм слід починати справу, як йому, так і будь-кому. Юнак спинився переді мною. Джим одійшов у протилежний кут, відтак вертаючись, кинувся до мене, ніби хотів розірвати на шмаття. Він заявив, що я кажу так, бо навіть я, попри всю мою доброту до нього, навіть я не можу забути тієї історії. А що ж тоді казати про решту, про весь світ? Нічого дивного, що він хоче зникнути, піти і не повернутись. «О, Боже! До чого тут я? До чого тут світ?» – закричав я. «То ви не можете забути!» Не міняючи пози, він запально вів далі. «Забути все! Усіх! Усіх!» – голос його зів'яв. «Крім вас!» «І мене також, якщо це допоможе!» – так само тихо кинув я. «Який час ми мовчали, мляві, неначе виснажені!» Тоді Джим стримано мовив, що містер Штейн порадив не поспішати зводити житло, а спершу вирішити для себе, чи зможе він там лишитись і в такий спосіб уникнути марних витрат. Містер Штейн часом удається до таких химерних виразів – марні витрати, непогано сказано. Лишитися? Певно, що він не відступить, аби тільки добутися туди – це головне. Він знає, напевно, що залишиться там. Ніколи не повернеться. «Не втрачайте глузду», – застеріг я, збентежений його грізним тоном. «Коли мене багато часу, вам захочеться повернутись». «Повернутися куди?» – неуважно спитав він, втупивши погляд у циферблат зигаря. Помовчавши, я спитав. «Виходить, назавжди?» «Назавжди», – повторив він замріяно, не дивлячись на мене, і враз пожвавішав. «Боже мій, друга година, а я вирушаю о четвертій». То була правда. Штейнова бригантина відпливала того дня на захід, а на її борту і Джим. Він прожогом побіг по речі, а я вирушив на своє судно, куди він пообіцяв заскочити перед відплиттям. Джим з'явився захеканий, зі шкіряною валізкою у руці. Вона зовсім не підходила для подорожі, тож я запропонував йому свою стару бляшану скриню. Речі з валізи Джим витрусив у скриню, ніби спорожнив лантух пшениці. В око мені впали три книжки, дві невеличкі в темних обкладинках і грубий зелений із золотом том, дешеве видання Шекспіра. «Ви це читаєте?» – поцікавився я. «Так, найкращий спосіб збадьоритися», – квапливо відказав він. Мене вразила така оцінка, але зараз не час було розмовляти про Шекспіра. На столі лежав важкий револьвер та дві коробки з набоями. «Прошу, візьміть», – сказав я. «Можливо, він допоможе вам лишитися там». І враз зрозумів, як лиховісно прозвучали мої слова. «Допоможе дістатися туди», – поправився я знічено. Проте його мало обходило приховане значення слів.
Він палко подякував мені і подався геть, кинувши через плече: «Прощавайте». Я почув із-за борту його голос, коли він підганяв веслярів, визирнувши в задній ілюмінатор. Я побачив, як шлюпка обігнула Ахтерштевень. Джим, подавшись уперед, квапив веслярів. У руці він тримав револьвер і немовби цілив їм у голови. Я пам'ятаю досі перелякані обличчя чотирьох яванців і шалені помахи їхніх весел. Обернувшись, я помітив на столі обидві коробки з набоями. Він забув їх узяти. Я наказав негайно спустити гічку, швидкохідний човен. Але Джимові веслярі переконані, що їхнє життя висить на волосинці. Доки в шлюпці сидить цей шаленець, розвинули неймовірну швидкість. Не встиг я пройти половини відстані між двома суднами, як Джим уже перелазив через поруччя, а скриню його підіймали нагору. Вітрила на бригантині було напнуто, грот поставлено, а брашпиль дзенькав, коли я ступив на палубу. Капітан, меткий маленький метис років 40 в блакитному фланелі, він допровадить джентльмена до гирла річки, але пливти проти води не буде ні за що. Метисова шпарка англійщина звучала так, ніби була зліплена зі слів, понависмикуваних, зі словника якимось божевільним. Якби містер Штейн звелів йому попливти проти води, він святобливо, мабуть, метис хотів сказати шанобливо, втім, кат його знає, заперечив би, дбаючи про збереження майна. А якби на це не зважили, він мусив би зложити з себе капітанські обов'язки. Рік тому він побував там, і хоча містер Корнеліус численними дарами здобув ласку раджі Алланга і тамтешної людності, все ж його судно, поки вони пливли за водою, обстрілювали зарости безвідповідальні групи. Команда, боючись зазнати тілесних ушкоджень, поховалася хто куди, а бригантина мало не сіла на мілину, де не зарадили б ніякі людські зусилля. Гнівна відраза на цю згадку змінилася на його широкому простодушному обличчі гордощами за своє пишномовство. Він то супився, то променисто всміхався, задоволено спостерігаючи, яке враження на мене справляє його фразеологія. Швидкі брижі перебігали по морській гладіні, а бригантина з напнутими вітрилами здавалась очамрілою серед дрібних хвиль. Скригочучи зубами, метис оповідав далі, що раджа – сміховинна гієна. Хто знає, чому він вибрав саме гієну? А хтось там іще підліший за крокодилячий панцир. Одним оком стежачи за командою, він дав волю своєму красномовству і порівняв патюзан із кліткою для звірів, знавіснілих від тривалої запеклості. Певно, малася на увазі безкарність. Він не збирається, вигукнув капітан, умисне дозволяти грабувати себе. Ситий по саме нікуди тим патюзаном, енергійно докінчив він. Згодом я дізнався, що капітан раз уже був поплатився за свою необачність. Його припнули ротанговою мотузкою за шию до стовпа в багнистій ямі перед помешканням раджі. В цьому жалюгідному становищі він пробув більшу частину дня і цілу ніч. Проте дещо в цій історії дозволяє гадати, що з нього просто пожартували. Метис поринув у похмуру задуму, певно згадав цей страхітливий епізод. Відтак нагримав на матроса, що прямував до румпеля. Знову обернувшись до мене, він заговорив розважливо. Джентльмена буде представлено до гирла річки Батукрінг.
Та на його думку, провадив капітан втомленим, переконаним голосом, де й поділася його балакучість, джентльмен уже вважає, що труп. «Що? Як ви сказали?» – скрикнув я. І жорстоким виразом він майстерно удав, як б'ють ножем у спину. «Живий покійник», – пояснив він з нестерпною бундючною міною, властивою людям його раси, коли ті уявляють, ніби вчинили щось надзвичайно розумне. За його спиною я заважив Джима, який мовчки всміхався мені, жестом тамуючи, готовий зірватися з моїх губ обурений вигук. Опісля, коли капітан пихато вигукував накази, з рипом поверталися реї і розгонисто обернувся важкий бом. Джим і я, лишившись сам на сам ліворуч від здорового вітрила, потиснули руки один одному і обмінялися останніми поквапливими словами. Моя душа звільнилася від тієї тупої образи, що вживалася в мені разом з тривогою за його долю. Безглузде метисове базікання реальніше розкрило страшні небезпеки на Джимовім шляху, аніж обережні Штейнові застереження. Цього разу відтінок вимушеності, незмінно присутній у наших стосунках, зник. Здається, я назвав його «любим хлопчиком», а Джим, силкуючись висловити свою вдячність, урвав речення на словах «старий мій». Немов би ризик, на який він наражався, зрівнював наш вік і наші почуття. То була мить справжньої глибокої близькості, несподіваної і скороминущої, мов зблиск якоїсь вічної спасенної істини. Джим силкувався мене заспокоїти, начебто з нас двох він був мудріший. «Все буде гаразд», – розчулено дріботів він. «Я обіцяю бути обережним». «Отак. Ніякого ризику, ані найменшого. Далебі, я витримую, не хвилюйтесь. У мене таке відчуття, що я не вскочу ні в яке лихо». Моя гічка опинилась незабаром за бригантиною, і я бачив Джима. Він стояв на кормі в променях призахідного сонця, високо над головою здіймаючи кашкет. Я доловив невиразний крик: «Ви ще почуєте про мене!» Блискотюче море сліпило очі, і я бачив Джима немов у тумані. Так уже мені судилося, бачити його хіба що невиразно. Але запевняю вас, він аж ніяк не скидався на живого покійника, як каркав шкіпер. Я розрізнив обличчя того бідака-метиса, схоже барвою, формою на спілий гарбуз. Воно визирало з-під Джимового ліктя. Метис і собі підніс руку, наче для підступного удару. Нехай же не справдиться ця провість. Розділ 24. Узбережжя Патюзана. Я побачив його майже 2 роки перегодом. Рівне, похмуре і тягнеться вздовж Мрячного океану. З-під темно-зеленого листя кущів та ліан, зрослих на низьких скелях, струмують червоні пасмуги, ніби патьоки іржі. Багнисті рівнини стелються при гирлах річок, а за безкраїми лісами мріють зубчасті блакитні гори. Далі від берега вирізняється ланцюг островів, схожих у вічному сонцесяйному серпанку на рештки муру, розбитого морськими хвилями. Біля одного з розкотів дельти Бату-Крінг притулилося рибальське сільце. Річка, так довго неприступна, о тій порі відкрилася для навігації, і невеличка штейнова шхуна, на якій я прибув, вперто посувалася проти води на хвилі 3 припливів, не зазнаючи обстрілу з боку безвідповідальних груп.
Такі обстріли відійшли в сиву давнину, якщо вірити старшому рибальського сільця. Він з'явився у нас на борту, щоб справляти обов'язки лоцмана. Він розмовляв зі мною, другим білим, якому йому випало побачити на віку. Досить довірливо і майже винятково про того першого білого. Він величав його Тюан Джим, а в тоні його мови дивно сполучались панібратство і жах. Мовляв, той володар спеціально опікувався всім його селом. Знак, що білий Тюан зла в серці не держить. Джим попереджав мене, що я невдовзі почую про нього. Саме так і сталося. Я таки почув про нього. Мені вже розказували легенду, як приплив почався на 2 години раніше, щоб полегшити Джимові мандрівку проти води. Балакучий старий сам тоді стернував і не міг надивуватися такій дивовижі. Прибуття Джима до рибальського сільця стало благословінням. Стільки поколінь змінилося, відколи останній білий навідав річку, аж забулися самі перекази про такі відвідини. Ця біла істота впала на них, мов з неба, і невідступно вимагала одвести її в Патюзан. Вони стривожились, Джимова напосідливість лякала їх, щедрість його видавалася підозрілою. Прохання було нечуване, небувале. Що скаже раджа? Що може за це зробити? А вони радилися майже цілу ніч і зрештою наготували вутлого човна. Він відчалив під розпачливий лемен жінок. Якась стара відьма посилала йому навздогін прокльони. Джим сидів у човні, як я вже згадував, на бляшаній скрині, тримаючи на колінах незаряджений револьвер. Він сидів, боячись ворухнутись, щоб не перекинути хибкої шкаралупки. Пекельна мука для нього. І так пробув до краю, де йому судилося уславитись своїми чеснотами від блакитних гірських верхів до білої смуги океанського прибою. За першим заломом річки Джим згубив з очей море з невтомними хвилями, що завжди здіймаються, падають і в'януть, аби знову здійнятися. Образ вічної боротьби людства. І натомість уздрів перед себе незайманий праліс, що закорінений глибоко в землі, сягає вгору, до сонця, вічний, мов саме життя, в таємничій могутності своїх традицій. А його щасливе прийдешнє було поруч, оповите легким серпанком, ніби сидіти на мулькій бляшаній скрині було мукою. Джим був здоровий, як віл, а проте кілька разів за мандрівку голова йому паморочилася, і він намагався уявити собі розмір пухиря на спині, напеченій сонцем. Щоб якось розважитись, він заходився вгадувати в лежачих заболочених предметах на березі алігаторів чи дерев'яні колоди. Виявлялося, що він бачить щоразу алігатора. Один з них кинувся в річку і трохи не перекинув каної. Після довгого і одноманітного переїзду він несказанно зрадів, угледівши зграйку мавп, що спускалася до самісінького берега і щинила неймовірний гвалт, зацікавлена човном. Отаким-то шляхом Джим простував до своєї величі, найщирішої, якої тільки вдатна досягти людина. Він не міг діждатися заходу сонця, а тим часом 3 його веслярі лагодилися справдити свій зрадницький намір – видати його раджі. «Певне, я очманів від змори чи трохи задрімав», – згадував Джим. Коли він прочнувся, човна прибувала до берега. Він зразу зміркував, що праліс залишився позаду, трохи вище – заважив перші хижки, ліворуч – частокіл.
побачив і те, як його веслярі вистрибнули на низький берег і мерщі накивали п'ятами. Джим сам не щувся, як вистрибнув за ними. Спершу він не міг дібрати, на що його покинули. Аж ось почулися збуджені крики. Брама розчахнулась, і велика юрма ринула прямо на нього. Воднораз на річці з'явився човен з озброєними людьми і підплив до подорожнього каное, унеможливлюючи відступ. Надто я був ошелешений, щоб зберегти самовладання, розумієте? Якби я зарядив револьвер, то когось би порішив на місці, двох, може трьох, і тоді б мені гаплик. Але револьвер був не заряджений, не міг же я воювати з усією людністю. «Та й прийшов я до них без страху за свою шкуру», – сказав він. І в очах у нього ледь зажевріла знайома похмура впертість. «Я хотів сказати, що тубільці не знали, заряджений револьвер чи ні, але прикусив язика. Я спинився і запитав їх, у чому річ. Тубільці остовпіли. Я бачив, як ці харцизяки поволокли кудись мою скриню. А старий цибатий пройда Касім – завтра я вам його покажу, вибіг наперед і виголосив з помпою, що мене хоче бачити раджа. А я йому: «Гаразд, мені теж хочеться побачитися з раджею», і чемно увійшов у браму. І ось я перед вами. Він засміявся і раптом запально додав: «А знаєте, що в усім тім найцікавіше? Зараз я вам скажу. Свідомість того, що Патюзан програв би, коли б вони мене коцнули». Отаке-то він мовив мені перед своїм будинком, коли ми дивилися, як з розколини між пагорбами, мов мара з домовини, випливає місяць. Сяйво від нього лилося холодне і бліде, неначе дух померлого сонця. В місячному світлі є щось тривожне. В ньому безстрасність позбавленого тілесної оболонки духа, щось із його незбагненної таємниці. Проти нашого сонця, що не кажіть, а воно джерело всякого життя, місяць все одно, що луна проти звуку. Луна вводить нас в оману, збиває на манівці. Байдуже, чи в звуки відчувався глум, а чи смуток. Місяць позбавляє всі форми реальності, а це ж наша стихія позбавляє їх їхньої суті і надає похмурої реальності лише тіням. Власне, такими були тіні круг нас, а проте Джим видавався коло мене на диво міцним, немов би ніщо, навіть магічна сила місячного сяйва не могло позбавити його реальності в моїх очах. Мабуть, він направду став невразливий, бо вже витримав натиск темних сил. Усе стихло, завмерло. Навіть на річці місячне проміння спочивало, наче на ставковому плесі. О цій порі приплив найвищий. То була мить цілковитої нерухомості, яка ще дужче підкреслювала цілковиту відрубність цього загубленого куточка землі. Хижки, скупчені понад осяйним обширом безбрижів чи там леління, підступали до води щільним рядом невиразних сірих сріблястих силуетів, змішаних з чорними масивами тіней. Ті хижки скидалися на примарну череду безформних створінь, що товпляться до моторошної мертвої річки, аби вгамувати спрагу. Де-не-де за бамбуковими стінами блимав червонястий вогник, теплий, немов жива іскра. Він нагадував про людські чуття, захисток і спочинок. Джим зізнався мені, що часто споглядає, як згасають один по одному ці крихітні теплі вогники. Йому справляло насолоду дивитися, як вкладаються спати люди, без остраху, певні в завтрашньому дні. «Мирно тут, га?» – запитав Джим. Він не відзначався красномовством, проте дальші його слова вражали своєю глибиною. «Гляньте на ці будинки. Серед них нема жодного, де б мені не довіряли. Слово честі, я ж вам казав, що витримаю. Спитайте будь-кого, чоловіка, жінку, дитину». Він помовчав. «Одне слово, мені тут зовсім добре».
Я зауважив, що кінець кінцем він мусив дійти такого висновку. А сам я ніколи в цьому не сумнівався. Джим похитав головою. Не сумнівалися? Справді? Він легенько стиснув мені руку вище ліктя. Ну що ж, ви мали рацію. Радість, гордість, майже жах вчувалися в цьому тихому вигукові. Господи, подумати лишень, що це для мене означає. І він знову стиснув мені руку. А ви мене питаєте, чи не думаю я вертатись? Господи!